В обласному центрі триває капітальний ремонт міської дитячої лікарні. Сьогодні відкрили оновлене відділення на другому поверсі закладу. Роботи профінансували за кошти з міського бюджету. 1,5 мільйона гривень – це кошти тільки міського бюджету нашого міста, потрачено на капітальний ремонт у Ужгородській міській дитячій лікарні. Ремонтні роботи тут не проводились майже 10 років, каже головний лікар медзакладу. Звісно, це позначилось на умовах перебування юних пацієнтів. Умови у палатах, в коридорах, в санвузлах були, м'яко кажучи, не зовсім хороші. Так? Стіни, плитка давно потребувала ремонту. Тому, зрештою, взялися за оновлення дитячої лікарні Ужгорода. Спочатку капітально відремонтували третій поверх. Нині завершили роботи на другому. Якістю робіт медики задоволені. Починаючи від підлоги, стелі, стін, штукатурки, електрики, водопроводу і водовідведення. Покращення умов одразу відчули маленькі пацієнти та їхні батьки, які наразі перебувають у стаціонарі. Дуже добре покращили позитивну сторону, тому що якби не секрет, що в нас досить ситуація з приміщеннями напружена. В кімнаті є у нас умивальничок, можу умивати лице. Нові ліжка поставили, дитячі поставили ліжечка. Нормально, слава Богу. Наступним і завершальним кроком з модернізації закладу буде ремонт першого поверху, запевняє очільник міста. В цьому році ми плануємо провести капітальний ремонт першого поверху цього приміщення і вже в кінці 2018 року у нас дитяча міська лікарня буде оновлена, вона буде практично як нова. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.